Згідно з рішеннями екзаменаційних комісій, за напрямами підготовки наказую. Перше. Напрям підготовки – практична психологія, освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра. Присвоїти кваліфікацію фахівець з практичної психології та видати дипломи слухачам та студентам відділу заочного та дистанційного навчання. Жур'ян Фаїні Олександрівні. Казимир Наталії Михайлівні. Дурноті Тарасю Пилиповичу. Ситнику Павлу Анатолійовичу. Табак Марії Богданівні. Кучніру Тарасу Григоровичу. Берегелі Лесі Васильовні. Івичу. Смалько Марії Володимирівні. Щербаку Олексію Васильовичу. Напрям підготовки управління інформаційною безпекою. Освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра. Присвоїти кваліфікацію фахівець із організації інформаційної безпеки та видати дипломи слухачам та студентам. Купер Світлані Богданівні. Воєводіну Денису Валентиновичу. Чумін Степану Степановичу. Напрям підготовки транспортні технології. Освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра. Присвоїти кваліфікацію інспектор з експлуатаційних виробничо-технічних. Нагородити грамотою університету слухачів заочного та дистанційного навчання. Прапорщика служби цивільного захисту Бачинського Владислава Тарасовича. Сержанта служби цивільного захисту Крижановську Марію Григорівну. Хочемо подякувати університету за вивчені поняття, за отримані враження, за нових товаришів, за самореалізацію, самодосконалення, за кращі роки нашого життя і за нову професію. Також ми хочемо висловити слова подяки всім нашим викладачам, які дали нам цінні знання, всьому керівництву університету за якісну освіту, які внесли немалий внесок у виховання студентів та слухачів. Ми завжди будемо пам'ятати наш перший екзамен, перше хвилювання, ваші добрі слова та ваші поради. Дякую вам за доброту, турботу, терпіння та повагу. Нам дуже важко вам розповідати. Дякую вам за найкращий університет.